7:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 5 дітей. З них 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 900 грам, найменша – 3 кг 100 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 2 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 69 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили 59 випадків порушень правил дорожнього руху. Проект «Поліцейський офіцер громади» сьогодні презентують на Хмельниччині, яка стала однією з перших областей України, де його запровадять. Презентуватиме проект голова Національної поліції України Сергій Князєв у Хмельницькому університеті управління та права в 11-й годині. О півдні на Майдані Незалежності працівникам поліції області вручать ключі від службового автотранспорту, повідомляє прес-секретарка головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, проект «Поліцейський офіцер громади» – це продовження впровадження реформи поліції, мета якого – тісна взаємодія поліцейських з жителями громад. Проект стартував на Дніпропетровщині 2 місяці тому. Наші кореспонденти працюватимуть на презентації, тож детальну інформацію про проект ми дізнаємось від них в наших випусках новин о 17-й, о 19-й та 20:30. 27 кущів нарковмісних конопель виявила поліція на ділянці пенсіонерки в Вінковецькому районі, повідомляє прес-секретарка головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Рослини правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Зі слів Інни Глеги, 63-річна жінка не змогла пояснити, для чого вирощувала на своєму городі коноплі. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Незаконний посів або вирощування снодійного маку чи конопель. Тривають слідчі дії. Портфоліо-рев'ю – спосіб розвитку творчого потенціалу представників творчих професій уперше відбудеться 20 серпня в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Куратор портфоліо-рев'ю Анатолій Іванов повідомляє, захід присвячують 180-річчю фотографії та Міжнародному дню фотографії, а його мета – пошук авторів, заохочення до участі у фотопленерах, конкурсах та фестивалях. За його словами, для участі необхідно підготувати підбірку портфоліо з 20-30 своїх робіт. Вони можуть бути у надрукованому вигляді або електронному. Анатолій Іванов додає, кількість учасників обмежена. Перевагу у жеребкуванні віддають учасникам з попередньою реєстрацією. Участь у портфоліо-рев'ю безкоштовна. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбудеться у Кам'янці-Подільському. Триватиме фест з 11 по 15 вересня. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів зі 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих режисерів з України. Нам на фестиваль надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто неба», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт художників та фотографів, панельні дискусії. Із цікавинок, які в нас будуть цього року, це ніч фільмів жахів в Старій фортеці, п'ятницю 13 вересня, в рамках якої відбудеться червона доріжка, виступ музичних гуртів та покази кращих фільмів жахів України та з-за кордону. У нас буде великий ряд воркшопів, майстер-класів, лекцій, починаючи від створення кіно до просування його на міжнародні кінофестивалі, воркшопи з складного гриму для кіно, створення костюмів та панельні дискусії з режисерами, сценаристами, продюсерами та акторами. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!